Друзі, всім привіт! І ви на каналі Red. Сьогодні ми проходимо гру під назвою The Last of Us часть 2. Друзі, всім привіт! Дивіться, вийшла оновлена версія. Вона для PlayStation 5. Просто завезли трішечки левелів утрачених епізодів, які недоступні в PS4 версії. Плюс можна буде пограти в новий режим без возврату. Тобто можна буде спокійно. Хоч і виживалка, типу Souls, виживалка, ось і все в Last of Us. Спочатку я хочу пройти ось ці місії. Зараз я вам покажу їх. Ось утрачені епізоди. Їх 3. Я б на. Чому я хочу це зробити? Тому що так буде простіше. Багато разів, ніж пройти всю гру, потім показати, що ж оновили тут, тому що всі геймплеї вже бачили. По-друге, після цього я трішечки пограю в цей новий режим, скажу свої враження по ньому. Ну і почну грати, тому що дивіться, по факту, в мене тут. Я фактично платину зробив, тобто перемістив сейви, але чомусь не все перемістилося. І за цього. Мені дуже некомфортно. Я хочу, щоб в мене тут була платина. Ось. Тому зараз трішечки почекаємо. Я викладу на своїй сторінці в інстаграмі, що ми почали стрім. І будемо починати. Так. Залишилось трішечки. Надіюсь, вам буде цікаво. Треба ще окуляри одіти, щоб краще бачив. А то я під вечір вже трішечки устав. Трішечки. Це м'яко сказано. Надіюсь, відволікати мені ніхто не буде. Ну що, і ми починаємо. Спочатку перший рівень, я так розумію, це буде коли ще, ви самі побачите, самі в Джексоні все буде происходить. Погнали. Плюс в цій версії дуже швидке SSD. Вона дуже швидко буде завантажувати рівні, я так розумію. Секундочку. А щоб я ще розумів, що він каже, це було б дуже. Зараз я ролик пропущу, начну. Ні, спочатку субтитри включу. Тому що я не розумію, що він базарить. Мені ж все-таки цікаво, чому не додали. Is there are a few sequences, and we picked a few of the best ones that we cut from the game. Often we build a game that's much bigger than what ends up being the final product. They were months away from being finished, but we wanted to give you an insight of what it's like when we built the game, because often we have this whole thing constructed and it doesn't have final art or audio or dialogue. And here you get to see the building blocks of what it's like when we first string a bunch of these levels together. This is the intro to the first deleted level, and this one is the roughest of the 3. We wanted to show
more of how Jackson operates. So this is the festival where Ellie ultimately kisses Dina. This sequence would have come very late in the game as a flashback sequence while you're in the farm with Dina. And we wanted to show what is the rest of Jackson doing, and wanted to put on the stick, make it interactive. So you could see when you're outside, there are all these almost like carnival games that you can play. You could mix drinks. You could play with these kids that are playing a sort of clicker Marco Polo, sit down and listen to conversations. And all the different interactions were first or second pass, very, very early passes. The building blocks are there, but nothing is final. And ultimately, while we were very excited by this sequence, it's pretty fun and lighthearted. It just slowed things too much as we're barreling towards the end of the story at this point. So again, reminder, rough, missing audio, missing animation, missing gameplay tweaks, missing dialogue, but pretty representative of what it would have been. So enjoy. Ну, блін, я б хотів би, щоб І так гра дуже... О, Елі вирішила випити трішечки багато. Та ви що? Начнем. Мені дуже прикро те, що по факту прибрали, ну, я хотів би, щоб більше було місій і так далі, але б це на самом деле дуже багато би показало би. Ну, типу, показало що? Показало би те, що гра не готова, була б ще б. А я і так дуже сильно її чекав. Блін, не люблю на 2К грати, тому що тут всякі такі пікселі. Ну, але давайте почнемо. Так. Управління нормальне. Так. Originally, this level was going to transition us to farm. We would go all the way through to the dance, where Ellie and Dina share their first kiss. Then we would play through farm, and when Ellie plays the guitar at night, she would remember the Seth incident. So, the opening for this was a little tricky. We needed it to match at least a little what you might expect emotionally coming from prior beats, because we were already purposefully disorienting you in time and space. Remember, you just came from this huge fight. To jump straight into it would have been a little too jarring. After some back and forth, we rooted it in Ellie's nerves, calling back to her hands shaking in the theater. But this time, for a much more innocuous reason we'll find out later. She's nervous because she has a crush on Dina, who is the only reason why she's here at the dance. Да. І тут таке, друзі, є, тому менше 18 не дивіться. Something we really wanted to do was highlight the way their lives had turned upside down since she went down this path. We had this idea of recontextualizing all of our usual gameplay mechanics that were designed for really violent ends. The workbench, door bashes, throwable weapons, and even the infected, which is my personal favorite. Peppered throughout the level are moments of levity or shared history, all the while seeing how happy and mundane they all were before her huge revenge odyssey. Мені подобається. І я б хотів би, щоб тут левел був, і його просто допрацювали. Реально. Ну, типу, Джексон повинен бути від начала і до кінця все, що тут є. Вони могли доробити це. Ну, дивіться, це файно просто. Файно. Піпець як. Давайте спочатку тут побудемо. It is not a festival without one of these throwing games. This one, of course, uses our throwable system where you're often chucking explosive things or stunning things, but for a more wholesome purpose, although some people take this game really seriously. A fun aspect of this is if you did well, you could win a toy here. Ellie would place it in her pocket. If you had done this, you'd find the toy with JJ, the baby, later back at the farm. When we cut this, the toy made it through anyway because it was so cute. It is the same one you see on the tractor at the farm. Ollie the elephant. Yes. Да, на жаль, немає нічого.
Вонючка. The makeup artist is pretty simple. It's one of those little in-game scenes we peppered in to make it feel like Ellie had roots in the town. Hallie, our writer, mentioned that in her mind, an ex-girlfriend of Ellie's tattooed her arm to cover up her scar. So we figured this might be the only time you get to see that. We wanted to hint at it and allude to it and make it feel like there had been so much more that had been happening and so much more that Ellie threw away. Вибачте, що я так мовчу, просто мені дуже цікаво. Я думаю, вам також буде цікаво, якщо я не буду коментувати поки що, а потім скажу своє просто загальне враження. Ну, її фактично ще не зробили, але, блін, я думаю, що я пограю типу DLC, а тут по факту нічого не додають. Ну, блін, мені трішечки обідно, але ну, це моя особиста думка. Але тут все рівно є атмосфера. Я б сказав, бо вони нормально попрацювали над цим. Так, що ж тут ми будемо We use робити? our workbench a lot to make a lot of things that kill and maim and hurt people. Угу. Here, we had the silly idea of using the same feel, harkening back to the same animations, using the exact same UI to instead fix a drink. Like the workbench, you could pick your base, and then you could add something to it. And at the time, we had some different reactions from Ellie based on how strong you chose to make the drink. Something we wanted to prototype, though, before it got cut, was picking up some ingredients around to add, like a lime or maybe a bottle of someone's favorite whiskey or salt, like you were earning upgrades. We also toyed with having Ellie carry around the drink you made and occasionally sip Ну it, так це було б psyching herself класно. out to go talk to Dina inside because she's nervous. It got too noodly though, because she would need to keep placing it somewhere before she did anything. So it would have ended up more trouble than it was worth. Блін, таке потеряли, реально. Блін. От не вистачає в іграх, коли розробники можуть чимось таким похвастатися, і ну це було б драйвово. Мені б дуже подобалось в кожній грі б знати, як її робили, а не просто там відео на час, там де фактично тільки балачки про розробку, яку, ну, не все подобається. А ось коли ти граєш, This це is one of топчик. my favorite sections because I think that it achieves both the slice of life aspect of Jackson while also being a stark reminder of how dark the world that they live in really is. To attract attention and curiosity, one of the kids was supposed to make this adorable, messed up little clicker impression, and the others would giggle. We tried a version where if you got close enough, the kid might try and follow you a little before turning back. Since clickers are blind and move by echolocation, for this game of messed up tag, Ellie must close her eyes and listen for when the children give themselves away. The thought was that these kids are in relative safety. They still grow up with the dangers of clickers and runners, and all those lessons would embed themselves in the games that they play. When the festival got cut, they tried to preserve this moment and move it to the front of the game, where the snowball fight is, as a tutorial. However, being in the headspace of a clicker doesn't really teach you how to deal with them. Eventually, it evolved, and they instead made the snowball fight, which was, I think, way more effective. Ні. For me, Ось it's краще би really це було. illuminating that not only does Ellie know this game, she plays along. There's a familiarity with the kids that's really nice to see, especially because it's such a difference from the Ellie we see later, who has a sort of hollow normalcy that she's trying to get with JJ, but kind of fails. А як задействувати це? О. Зараз пограємо. Та ну, якось швидко, ну ладно. Але я б вам так сказав би, щоб... Опа, я дещо побачив якийсь глюк. Блін. Таку цікаву річ провтикав. Ну ладно. Це вже таке.
Але була б класна річ, якщо ми погрались би, там хто б кого виграє, тобто було б круто. Ляк. Ось це просто кайф. Я б зараз би також би погрівся би, але треба вставати і йти далі. Всім привіт, хто прийшов на стрім. Дуже приємно. Приєднуйтесь. Це The Last of Us, друга частина, просто оновлена для PlayStation 5. Заходьте, дивіться. There's a hidden spot at the back that was just a bit of fun. It was highlighting Jackson's normalcy with something we would find in a real world. In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party. It was rewarding the player for peeking into a hidden corner, but ultimately redirecting them back to the festival. We also had versions of them smoking weed here, despite Maria's consternation, probably having gotten it from Eugene. There's a hidden spot at the back that was just a bit of fun. It was highlighting Jackson's normalcy with something we would find in a real world. In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party. It was rewarding the player for peeking into a hidden corner, but ultimately redirecting them back to the festival. We also had versions of them smoking weed here, despite Maria's consternation, probably having gotten it from Eugene. О, Томмі. Hello. Ну, звісно, пустують двері, але могли б щось допрацювати так трішечки. Блін, ну дуже мало, і, блін, я не знаю, що тут сказати. Просто обійти локацію. Я надіюсь, тут хоч постріляти можна буде. Ну, тому що... Ні, ну якщо подивитися просто, як зробилася ця гра, як начало... Ну, блін, я не знаю. Дуже прикро, що такої місії немає в основній грі. Так. Давай тепер дивимося це каналізацію в Сіетлі. Цікаво, що тут розкажуть, як ця робилась місія і чому її вирізали. In this second deleted level, which is... Ну, а де субтитри, блядь? Вибачте за мат. Тому що я не можу просто читати без субтитрів це. Які я просто не розумію. Second deleted level, which is an extended sequence of the sewers in Seattle. This comes on the heels of where Ellie goes into a building and she... Так, вибачте, друзі, що я трішечки відволікся зараз. survives an attack by stalkers and gets thrown out of a window and gets swept away by the current, and then we cut this section that used to be there in the final game. Now you will get to play it. So this was a way to get a bit more interesting puzzles, interesting traversal, figure out how Ellie can navigate the sewers with the fighting current. Ultimately, with a lot of these levels and these sequences, the reason why we cut them were for pacing purposes. But here it is for you in this very kind of raw form that part of it will feel finished, parts of it will feel like assets are missing as far as audio, animation won't be final, but it's a glimpse into what a game looks like when it's months away from finishing. Enjoy. Блін, ну просто, знаєте... О. Пам'ятаю це.
Так, дивіться, тут зовсім вода недоопрацьована. Мені кажеться, як всім привіт, хто прийшов на стрім. Ми сьогодні будемо і розглядаємо так точніше гру під назвою The Last of Us Part 2 оновлену версію. Просто недостаючі частини гри, які були вирізані з самої гри. А потім вже пройдемо трішечки роглайк. Last of Us тут просто є, додали бойовочку, і потім, можливо, на максимальній рівні пройдемо цю гру. Ну, я зроблю потім платину сам або на стрімі, без поняття. У мене тут багато ще, просто потрібно дещо пройти. Ми вже 20 хвилин як граємо. Дякую, присаджуйтесь, ви берете чайок і погнали. Так, водичка. Ну зараз я зроблю трішки тихіше, тому що я... Так, десь на 50 все поставлю. Грубо буде так чути, просто я не можу коментувати, я не знаю, вам громко чи ні, але зроблю так, щоб було комфортно. Угу. Ну, водичка так собі по... Піхаль. Ну, я не знаю, мені... Так, типу, треба... Так, Еллі не може перебратися туди, куди... Так, где это я? Щоб я знав, де ти. В каналізації, блін. The ladder acts as an immediate goal for the player, but being able to climb out is not going to be so easy. To keep levels interesting and engaging, we alternate between positive and negative values the player experiences. Here, it's a positive to have found the ladder, but then a negative to discover it's not the solution. But then another positive to identify the next short-term goal of the doorway. By alternating between these opposing values, we give players what they expect, but not how they Должен expect быть it. другой выход. Так, я, можливо, навіть і прослушав, але далі куди? Я б сказав, що потрібно пригнути, але... Так. Должен быть другой выход. А ну зараз, The давайте ladder ще acts раз. as an immediate goal for the player, but being able to climb out is not going to be so easy. To keep levels interesting and engaging, we alternate between positive and negative values the player experiences. Угу. Here, it's a positive to have found a ladder, but then a negative to discover it's not the solution. But then another positive to identify the next short-term goal of the doorway. By alternating between these opposing values, we give players what they expect, but not how they expect it. А ну зараз, давайте... Дверного пройому я не... Так, я додумаю щось робити, от мені просто цікаво самому. Або я тут. Так. О, слава Богу. Сюди я зміг добратись. This level, internally known as Find Nora, was quite long in duration as we had to make Ellie traverse a far distance to the opposite side of downtown Seattle. The sewer section was originally longer than what we released the game with, approximately 10 minutes more. This was one of the few areas of the game that used water flow as part of a traversal puzzle. The player has to go upstream to use the current to get to the platform to reach the other side. We mostly cut this mechanic game-wide, however it remained in essence in the section swimming to the aquarium as Ellie when you were avoiding the waves. Ну, жаль, що вони все це багато чого брали. О, типу пригаєш, а і... О, ну типу цікаво.
жаль, що вони це зробили. Ну, вирізали просто-напросто. When players reach the doorway and enter into the room, they're faced with a dead end. The real reason for this dead-end room is that on the reversal, when exiting back out of the doorway, players are faced with the route onwards. A pipe that they'd not been able to see when they were swept past it on the way in, and something that was hidden from view when on the side platforms. The intention here being that the only option is to go off the standard path in order to search for a way out. Угу. Угу. Ну, цікаво, давай. Надіюсь, я перепригну. Всім привіт, хто приєднався до стріму, дуже приємно. Заберите меня отсюда. Ну, і що Throughout the тут rest of the приготовили route, до we нас? also use light to indicate to the player that they were heading in the right direction. At each turn, however, we block the direct route forward. Players would know that they just have to keep finding alternative paths, promoting those feelings of being desperate and trapped. We slowly introduce the player to consider climbing into smaller pipes and crouching in these tight spaces. This is to slowly build up to and encourage the player to Надо climb into наверх. such a small pipe that they'd have to be crawling on their Дальше, stomach, вверх. which is something that the player previously may not have recognised as a playable space, let alone the desired route they need to take. We added a tiny space just to reward the player's exploration with a pickup item, and we made sure it was something that made sense that you'd find in this area. A canister and all the garbage that had been washed into the sewers from the surface. Каністра з водою. Так. Тільки я її тут не бачу, і скоріш за все це повинно було в фінальній версії бути. We love the idea of making Ellie prone through a tiny dirty pipe in order to get out, Срань. as it was a great opportunity to use our prone mechanic. The unique camera Главное setup was держать created себя в to руках. support crawling in these pipes, as the standard prone camera is much higher above the player. We also created custom collision in order for Ellie to maneuver in these tight spaces easily. Initially, the oblong collision capsule around her character caused issues crawling around corners. We put extra effort into the custom corner collision, so the movement experience is as smooth as the main game. In order for the player to feel cramped, claustrophobic and desperate, we'd been enforcing the traversal mechanics that allow for a tight environment which promote these feelings. We introduced the use of the squeeze through so that we can keep the player feeling enclosed and tight, but without repeating the same geometry. Пошли вы Here we все. change from low ceilings with wider walls to high ceilings and tight walls to change up the spatial pacing and keep the level from repeating itself. Всім привіт, хто прийшов на стрім. Ну, прикро, що цю місію прибрали, але вона дуже цікава. Originally, we had the water line much higher here, so players had to swim through this tight tunnel. However, from watching user test feedback, it was occasionally causing people to discount the route entirely and turn back on themselves. So to avoid any risk of this happening in the final game, we present a lower water level so the tunnel is easy to see and commit to using. Although this isn't as impactful without the prone swim, it's the better decision as it means a smoother experience for the player with no backtracking frustration. As we surface from the water and over the crest of the slope, we reveal what is further in this tunnel. A clicker that sprouted and the fungus has grown on the sides of the pipe. It was great to see people who user tested this area becoming increasingly worried as we forced the player to squeeze past the fungus and inches away from the clicker's face, all the time not being sure whether the clicker might be alive or attack them. Although we aren't as cruel as to force a clicker attack in such close proximity, we do have a payoff for this moment. This clicker momentarily turned into Joel to show Ellie's PTSD from what happened to Joel at the start of the game. О, а ось це Decided to save цікаво. this moment for the farm level, as it was more impactful there because it could become the centerpiece of that experience. Whereas in the sewers, we weren't able to make it as much of a narrative point and give it the breathing room and reaction time that it deserves, given the tight space. Ні, вони могли зробити нормальну підводку, тому що у них галюцинації, тому що, ну, якщо б вони трішечки сюжет би допрацювали би, і якщо вони хочуть робити третю частину, типу, що в неї метує
сам грибок, той, який у неї є в голові, і, типу, вона вірусу, ну, типу, пофіг їй на нього. Тому могли би зробити, що у неї галюцинації йде по поводу Джоела, тому що вона потеряла свою. Ну, ви це добре, не буду далі спойлерити. Але це вже произошло трішечки. Але ви самі бачите, ну, коли будете самі грати, самі зрозумієте, про що я кажу. Вони могли щось зробити. Eventually opens you out into a wider area as you traverse through such tight spaces leading up to this. So changing the environmental pacing makes it begin to feel like you're coming to the end of Ellie's ordeal. An earlier iteration used the current that was shown at the start for a slightly tougher traversal puzzle to conclude the sewers. The ladder was clearly visible from most of the area, but the player was faced with a fast-flowing torrent of water they couldn't cross. If the player attempted to jump into the water, they were not able to swim across the ladder due to the water's speed. But instead, they had to traverse the pipe running along the top of the space in order to get across the water. Так. Якщо я скажу, що треба нирнути, ну просто ось тут. Ну я вже догадався. Десь я туди пливу. Цікавий підхід. This is the first time we get to see stalkers that are embedded into the walls. So this optional room is a nice little early extra that the player gets if they explore. We also use the pickups to lure players over to be close enough to trigger the stalker's attack. This caused quite a few jump scares with user testers who played our game before its release. От это, да, у мене теж саме було, друзі. Ось так тобі. Ні, друзі, я реально ось це от вони зробили просто пушка. Ну, зря вони не додали це в фінальну версію. Ну, я вам чесно кажу. Мені аж хочеться, щоб вийшла третя частина цієї гри, де будуть, ну, побільше цікавих моментів. Ось таких, щоб, ну, і ось таких епізодів цікавих. І менше скажіть мені, скажу вам. Поменше удалення цих рівнів, які вони задумували ізначально. І тоді буде конфеточка, я вам серйозно кажу. Була б конфетка просто. А не гра. Ну і воно і так і для мене 10 із 10. Ну просто, блін, якщо б не деякі моменти. Так, є щось під низу тут. Всім привіт, хто прийшов на стрім, друзі. Так, мені цікаво... А, тут я думав, що тут трупік валяється. Так, ниряємо трішечки. Тут нам точно не потрібно, ми підемо сюди. А, понятно. Все зрозуміло. Ну, скоріше за все, під воду треба, але я ж таки... О. Ну, хробачки. Using this pipe was retained in the iteration we shipped with, as it's the last of the extreme methods Ellie has to undergo in order to escape the sewers, and what she will go through in her pursuit of revenge. Ну да, дуже неприємно зробили, звісно. Самі знаєте з ким. Гівнюки. Але б я би Ебі вообще... А, ладно, друзі, я би Ебі зовсім з гри прибрав, але вона теж є неот'ємлювою частю цієї гри. And although we could have trimmed it down to a shorter climb, we liked how this last segment of the journey built anticipation for whether there was success at the top or not after all you've been through. Ultimately, the ladder exits out into the subway station, which is how it connects in the final game. Ellie then has to find her way to the hospital from here, crossing paths with the scars for the first time.
Ну, цікавий перехід. Дуже цікавий, і я поки що вважаю, що це буде саме найкраще, ну, із епізодів, які були вирізані з гри. Поки що. Початок, можливо, могли краще доробити його і показати, але ну, вони показують, же, що все рівно втрачені, тобто удалені, недороблені, то це прикро. Хотілося б трішечки більше в будь-якому випадку левелів. Ну і останній це там, де ми будемо на кабана охотитись, якщо я не помиляюсь. Так, знову в мене немає субтитрів. Я їх не включив випадково. Тому, вибачте, прийдеться це пропустити. Параметри, субтитри і назад. Або кролика, або кабана, не пам'ятаю. For this third and final deleted level, what we call the boar hunt sequence, Кабан. this was a sequence pretty late in the game. It was right after the whole Seattle Abby sequence where Abby spares Ellie. And then we wanted to come back into Ellie's story, but keep it a bit mysterious of how much time has passed, where is Ellie now. So we're coming in on Ellie, and she's following a trail of blood. And we wanted to mirror, in a way, the deer hunt sequence from the first game, but this time do it with a boar. And there's something with Ellie that now she can't let go of this violence. She's pursuing it, even against this innocent animal. This was another opportunity to show how the violence that Ellie has experienced, the violence that she witnessed being afflicted onto Joel, is still sticking with her. And she's still experiencing these PTSD moments. This was a sequence that was pretty far along and was cut pretty late in production. Parts of it are still really rough, but the gameplay, the building blocks were all there. I think you'll have fun to see, like, again, a rough, unfinished sequence that you can play. You can see all the way to the end, and including a cinematic that we end up cutting. And the remnants of the sequence ended up being mentioned in Ellie's journal. So this part of the story that we developed still made its way into the game as kind of optional stuff that you could read about, but here you get to experience it. So as a reminder, this is pretty rough, months away from being finished, but you get to see it now. Це печально, що це на середині зробили. Так. Где ты? So the boar hunt was one of the hardest levels for me to work on. It was a huge challenge with the systems that we had, and we kept trying, but it never felt quite right. Originally, the level happened after the Jackson Festival, which also got cut, but before Farm. Once the festival got cut, it became the prologue to Farm. The intended experience is that we jump forward in time after the fight with Abby in the theater. We don't know where Dina is. We likely assume she's dead because she was just bleeding out. Ellie is alone. Her hair is short. So maybe this is the future or the present. And she's hunting. Hunting who? Abby still? Конечно. Я Ебі б зразу прострелив би. In early iterations of the fight, it was more arena-like. The player slowly whittles down the boar's health. Ellie gets more visceral and more vicious. We get a little worried about her. As the boar gets weaker, more panicked, more feral, and we start feeling sympathetic to the boar was the hope. In all of these iterations, especially of these wider areas, it required custom AI and scripting to make sure it continued to feel organic as an animal, but we really needed it to do specific stuff. It needed to be able to close distances really, really quickly. It needed to charge to attack, but we wanted the feeling of hunting, so we needed to track it down from afar. And we also needed to discourage the player from attacking the boar when it's that close, or it would kind of turn into this melee kerfuffle. How do we do this in our world while keeping the boar believable? We must have gone through 5 or 6 iterations of the boar fight and all, and every single time it changed pretty drastically. We split it into clear phases, where one was like all long range,
We tried another where you're getting close and you get the jump on it quite literally. You're jumping off of a rock to attack it. And then finally, we tried a bunch where you almost sort of go around a bunch of trailers and try and wrestle it. We uncovered after some time that taking down a boar over several phases felt very laborious and a little dramatic. It was comically long, it felt too boss-like, a little too gamey. We decided to cut the first few phases, and we opted for a cold open after the boar had already been hurt off screen. So that allowed us to focus on feeling like we're closing in on prey and to introduce the boar when it was at its most dangerous. Already hurt, already feral, much too close for comfort. And so the thinking was it would bring us more into Ellie's mindset. Is this really hunting for food, or is she hunting for some other reason? The gas Зрозуміло. station was built to highlight the boar's destructiveness. Since it's cramped, the boar feels larger. We also feel trapped with it, though perhaps it's trapped with us. When it charges, it gets to us quickly, so we must be on our toes. This made it more aligned with Ellie's sort of Ого! hunting for trouble mindset. Listening became more important, as well as moving around slowly so it didn't hear you. Could you spot it before it saw or heard you? And could you get a shot off quickly enough so you could dodge out of the way? Or is the shot worth the cost after? It feels like a gamble. By the end of the fight, everything would likely be in shambles. The boar would burst through the back, and Ellie would follow it. Ого. Бежать. Ну, це, знаєте, я б сказав би, що це якби фінальна битва можна було б зробити. Ну, ці, блін, фінальні битви такі собі були. Ну як, цікаві, але просто вистрелить пару раз The кабана і boar все. was supposed to be anything but glorious. With the boar whimpering at the back of the gas station after Ellie's relentless hunt. After this, hearing the drone. І все, в неї галюцинація. Фу, це було, звісно, цікаво. А що ви, друзі, скажете з приводу цього, те, що ви побачили? Мені дуже сподобалось. І дуже, ну, блін, я не знаю, що сказати. Я б хотів би, щоб побільше було всього. Але тут дуже-дуже мало. Дуже. Я б хотів би побільше. Типу, ну, блін, як навіть передати не можу словами нормально, тому що дуже так хвильовані місії. Так, і залишилось що нам? Привіт, хто прийшов на стрім. Залишилось що? Ми пограти трішечки в цей. Так, давайте. Це роглайк, просто-напросто виживання стріляти. Я ще не грав в нього. Я прочитаю цю позицію, щоб нагадати собі, як грати. Так. Угу. Угу.
Мгм. Добре, давайте грати. Давайте спробуємо. Давайте спочатку на нормальній, так сказати, сложності, тому що я ще не проходив. Скоріш за все, я трішечки зараз пограю і потім зроблю перерву, потрібно поїсти. Так, спочатку за Елі пограємо. Добре, не зможу змінити поки що. Так, рюкзак. Угу. Так. Надо уходить. Так, піхаль. Угу. Дача це добре. Треба її обрати. Так. Спочатку почнемо з першого рівня. Штурм. Ладно. Да хватит уже. Так, треба механіки вспоминати. Тому що я все трішечки позабував. На реалізмі все мені срака вже було. Я вам би так скажу. Так, тут більше нікого нема. Блин.
Что дальше? Так. Я, скоріше за все, молотов зроблю. Скоріше за все, я їх спокійно завалити не зможу. Угу. Ось цю треба вбити, а потім за цим йти. Не смей. Боже. Так. Всім привіт, друзі! Ми проходимо. Что? Вижу ее! Блін, треба ще. О, ні. Блять. А. Я ж кажу, всім, друзі, привіт, хто на каналі зайшов. Проходимо з Last of Us. Новий режим. Хотів на реалізмі приходити, я тут від обичних мобів буду грати, якщо так буду грати. Так. Так, відхиляємося. Добре, давайте. Зараза. Готово. Ні, ну цікаво, все рівно. Можна грати, але треба і вивчати заново всю гру. Бі. Ну, скриті вбивства теж роблять. Діна. Далі. Угу. Забрати свою награду. Купити знаряддя в будь-якому випадку потрібно. Так. Я хочу забрати спочатку валюту. Так, що я. А ось це хочу. Так.
Ну, потім вже. Аптечку треба купляти. Ну, таке собі щось. Але все рівно. Так. Як перезаряджатись? Угу. Верстачок, так. Удачу хочу. Це 100%, тому що я не люблю, коли воно хитається. Ну і все. Так. Куди ми далі підемо? Так. Сюди. З Діною пограємо. Потрібно буде, щоб її ніхто не чіпав, це я так розумію. Штурм. Так, дивимося. Нікого. Эталь! Убери руки! Убила его! На. Так, беремо. Так. Так, я поки що нічого не буду робити. Так, їх там 4. Доложите, кто-нибудь их видел? Сектор чист. Ты их не видела? Здесь ничего нет. Я вижу! Здесь! Чотенько. Ну як чотенько. Я б не сказав би, що це чотенько, але
Так, відхиляємося зараз. Правее тебя! Ах ти, криса! Так, поняв. Так діло не буде. Ну і все. З'їв я тебе шматок. Сам знаєш кого? Боже, Кікішечки, так сказати. Але вже більш цікаво. Ну, тобто, сам роглайк дуже цікавий. Тобто, можна дуже, ну, засісти на довгий час, там, плюс-мінус 5 годин 100%. Можливо, навіть і 10. О, облік клеточки, я буду за неї 100% грати. Я люблю красний колір, тому це чітко. І це чітко. Друзі, не забувайте ставити вподобайки. ладно. Мені дуже буде приємно. Тільки ось цікаво, це зберігається чи ні? Ось це те, що я зараз граю. Наприклад, я хочу тут залишитись. Так. Всім привіт, хто прийшов на стрім. Не забувайте ставити вподобайки, будь ласка, мені буде дуже приємно. Так. Немає. Не знаю, хілку я поки що використовувати не буду, а ось дивіться. Ну, тут я можу. Так, купити. Стоїть ли щось купити? Чи ні? Ось цікаво. Давайте ще останню битву зробимо, я потім буду дивитися, як Паша трішечки проходить гру. Так. А, я вже не можу. Тобто я один маршрут вибираю і все. Давайте це зробимо на хімікатах. Але прицілюватись потрібно навчитися знову. І це круто. Штурм. Так. Що потрібно спочатку робити правильно? Біжати і брати все, що є. Черт. А це зараження чи що? О, глушак я зараз за 100% зроблю. Я піду зараз наверх.
Блін. Так, біжим. Ну, блін, потратив. Ладно, дыши. Так. Так, деяких пристрелили ми. До цього вроді можна. Так. На, просто. Я тебе бачу, крису. А де він? Тепешнувся щойно. Ага. Так, там дробовий. Просто не знаю, є смисл тут поки що в стелс грати чи ні? Ось це мені зараз більше цікавить. Типу, якщо є, то я без проблем це буду робити, але. Твою же мать!
Так, треба перехилятись, друзі. Фух, цікаві бої, цікаві, зразу кажу, бої цікаві. Всім рекомендую. Купляйте цю версію і ви не пожалкуєте. Якщо б це спочатку, коли гра вийшла, було б дуже класно. Дуже класно. Рекомендую. І так. Валюти, звісно, мало дало, ну, тому що... Так, не знаю, я поки що нічого не хочу. Ось це зроблю. Лічення, а потім ми зробимо щось краще. Так, що я можу купити? Ні. Так. Зараз скорострільність ми робимо краще. Потім. Давайте устойчивость. Да. Давайте скорострільність так само. Це щоб мгновенна реакція була. Так, друзі, давайте спробуємо в головне меню зайти і знову туди. Якщо повністю все зброситься, буде дуже погано. А, так нормально. Це дуже добре. Дякую, друзі, що були на стрімі. Ну і, скоріш за все, це знову повторимо. Я потім пройду вже на стрімі повністю все. Ось, дякую, що були на стрімі. Не забувайте писати лайкусики, писати коментарі щодо як вам цей стрім, і плюс як вам ця сама гра і оновлення. Стоїть воно ті грошей чи ні. Але все-таки я 300 гривень заплатив, це дуже маленька сума. Всім па-па.